коли у тебе на голові мішок, і коли тебе б'ють, і складається такий вакуум, ти не можеш не дихати, нічого, ти взагалі ж нічого не можеш зробити, і себе захистити ти не можеш. Коли почали виривати нігті, то це вже змішалося біль одна з другою. І у мене було тільки одне бажання, і я просила, щоб Олексій мене забрав швидко. Щоб він не давав мене кривдити і якимось чином мене захистив. Тому що, розумієте, за що? Ну, за що? Що я таке зробила? Щоб мені виривати нігті, мене це, якщо мене чоловік загинув і так. Коли я не втрачала свідомості, мене не гвалтували, але там я вже була відбивна, то там, в принципі, як то кажуть, живий труп. Питали, і ще буду я співпрацювати чи ні. Я сказала, що це без варіантів, і справді співпрацювати я не буду однозначно. Тому вони, у мене кухня така невеличка, вони нагріли кип'яток. Якщо я не працюю, тобто руки мені не потрібні. Тобто я одну руку висмикнула, а на ліву кип'яток пішов. Скільки років вам було? 37. Ставили біля могили Альоші, там же ж він друга по черзі могила. Вони поставили самі, знаходилися на території асфальту. І ну, я на той момент закрила очі, тому я тільки чула, як летіли кулі, вистріли були із ну, автоматні черги, і як кулі падали. От, і все. Я на той момент тільки просила, щоб Альоша мене або швидше забрав, от, або це все швидше скінчилося, щоб вони мене вже один раз розстріляли, розумієте, щоб я не мучилась нічого. Тому що... Такі розповсюдженими катування людей являлися. Це катування електрострумом, під'єднання електродротів до геніталій, а також до вух, обливання людей водою. І це робилося системно, виснажливо, з метою добитися потрібних для окупантів свідчень. Потім застосовувалися побиття кийками, дерев'яними палицями, виявлено протигази, за допомогою яких також одушували цивільне населення. Медичних фактів поки що не встановлено. Катастрофа. Ну там, задаваючи питання деякі там. Ну, на що не дав відповіді, там це деякий час продовжувалось. Ну, там, частинами пам'ятаєш, бо ну, там, в тебе таке ну, відчуття. Потім там, з геніталій взяли дроти, перенесли на вуші під сильною вушею. І знову почали там починають пропускати струм, але нам поважали, які там. Розряди приходять до голови, там відключає. Ну, тому що там, ти не розумієш, там якийсь шар прилітає в голову, і ти вирубаєшся. Ну, судячи з деформації, він... жорсткий сформ. Геніталії і голова. Там, зверху поливати водичкою, щоб більше струму проходило. Там, не знаю, замотати обличчя рушником, заливати воду, поки ну, починаєш там, задихатися, там, свідомість те, що люди втрачали. Там, я знаю, хлопець один розказував, що каже, я другий раз так не витримаю, там, хотів там, куском окулярів вирвати собі вени.